істини сивої давнини. Сьогодні відкриваємо не скриню Пандори, а фразеологічне багатство української мови та розбираємо найпопулярніші крилаті вислови, породжені міфами, в основу яких закладене ім'я героя чи бога давньогрецьких оповідок – Ахіллесова п'ята. Слабке вразливе місце. Легенда свідчить, що морська богиня Феміда, бажаючи зробити свого сина Ахіллеса безсмертним і невразливим для ворожих стріл, скупала його у водах священної річки Стікс. Занурюючи немовля у воду, вона тримала його за п'яту, тому ця частина тіла залишилася незахищеною. Ахіллес виріс і став непереможним воїном. Однак в одному з боїв стріла влучила саме в п'яту. І герой загинув. І це його велике, як у батька, і поступливе, як у матері серце, залишилось його Ахіллесовою п'ятою, пише Юрій Бедзик. Авгієві стайні – надмірно забруднене місце, безлад, занедбані справи. Фразеологізм породжений міфом про сьомий подвиг Геракла, коли йому потрібно було за один день очистити від гною, який накопичувався десятиліттями, скотний двір царя Авгія. Наш край – то Авгія стайня, в котрій порядок зробити не можна, зауважує Іван Франко. Сізіфова праця. Безплідна, складна, нескінченна, інколи абсолютно непотрібна робота. Цар Сізіф образив богів, тому його засудив Зевс на споконвічну покару – підіймати на високу гору камінь, який, досягнувши вершини, щоразу спускався вниз. Моє терпіння – його терпіння. Сізіфів камінь судьби й жалю, та час роботи нам небо спільне, а час любові лиш пригублю. У Світлани Йовенко. Нитка Аріадни. Дороговказ. Чільна думка. Спосіб, що допомагає вийти зі скрутного положення, розв'язати заплутане питання. Вислів походить із міфу про афінського героя Тесея, якому закохана Аріадна дала клубочок ниток, щоб той зміг зайти до лабіринту, убити Мінотавра та знайти шлях назад. Ваш варіант організації проєкту став для нас справжньою ниткою Аріадни. Так можна похвалити співробітника. Прокрустове ложе. Надумане мірило, під яке насильно підганяють факти дійсності – шаблон. За легендою, розбійник Прокруст укладав спійманих ним мандрівників на ліжко. Тим, для кого воно було завелике, витягував ноги, а тим, кому замале, укорочував. Ти – правдолюбний юродивий, вже попадавсь у западню, і на прокрустовому ложі, забувши заповіді Божі, тебе самого клав брехун, поетично говорить Пантелеймон Куліш. Отож, продовжуйте тримати мовний фронт, і нехай українська ніколи не буде вашою Ахіллесовою п'ятою.